Я не ведаю, о якой гадзіне звычайна прачыналіся скіфы па суботах, але мне падаецца, што цяпер вельмі рана. Ліфт прямує вниз. Доброй раніцы, Украіна! Доброй раніцы, Беларусь! Добрий ранок, Україна. А, і ще я думав, от кладовище знайдемо, наприклад, от ваші 2 метри квадратні, і зняти от реально кладовище таке. Почали? Давай. Раз. Як там? Підмазана поліція і прокуратура. Вам землі все мало, ваші 2 метри квадратні. Як там, ні? Чекай. Чи все-таки капюшон? Калі ты схіляешься, мяняешь окуляры, гэтыя кладзеш у кішэню, Так. апранаеш гэта, і калі ты падымаеш галаву, ты ўжо новы. І вось тут ты скідаеш капюшон. А, я так капюшон? Так, сетап. Гоу. Кажи текст. Я забув. Я ламаю кукурудзу, йду поперек рядків. Чорний фермер все засіяв, тут царицею полів. Розорав він степи луків вздовж річкових берегів. А на давньому кургані він посіяв бурячків. Оу. Прикольно. Привіз насипки. Расщеплялась деревяха, вставлялся клин туда и заматывалась, переклеивалась, да? Прикольно. Интересно. А як робили, то особливо не заморочувалися, бачиш. Обух не робили, нічого, просто виклепали. Маленька бойова. Нею дрова не рубати у нас не підходить. Тут рубати чисто Головешки голови, толстые, да. воріженьків. Прабатька скіфів, який прийшов на незайняту землю. Його звали Таргітай. Він йшов зимовим степом, замерз, втомився і вирішив перепочити. Тому приліг, вкрився шкурою лева і заснув. Але його табун коней втік, десь пропав. Він довго ходив степом, доки не натрапив на печеру. І в тій темній печері він знайшов зміїногу богиню Дану. Ми приїхали. Це скіфські могили. Вони високі, гостроконечні. Ось ще одне, бачите? І це всього-навсього 40 кілометрів від Києва, півгодини на авто, і ви потрапляєте на цілий некрополь. Це як музей під відкритим небом. Цілий скіфський некрополь. В 40 кілометрах від столиці. Шикарні пам'ятки, які видно прямо з траси. Будь ласка, яка велика могила. 50 метрів від траси. Чубчик. Тільки чубчик. Не розораний. А так захопили територію пам'ятки і зараз ми туди навідаємося з інспекцією. Опача, ми приїхали. Я туди не полізу. Я за трактором бігати не хочу. А знаєте, як тоді оцю багнюку вимивати? Ні, воно того не варте. Так що, пешу? Так. А тут можна пешу доїсти? Та тут недалеко. Я думаю, що тут пройти Дивись. ого, ні? Ось ми тут, кілометр. Ой-ой-ой. А там